повинна була бути болотцем. Бабуся поставила туди ванночку, закопали ми це все, налили водички і посадили туди качечку. Мені здається, їй дуже подобається. А малі каченята також хочуть купатися, але їм ще рано, вони можуть потонути, тому у них ось така ось ванночка. Це тонесенький натяк. Нехай звикають до пательні, через 3 місяці ми їх засмажимо. Ви погляньте на цього самця, як він розкуширився, надувся. Може, це павлін? Павлінючі гени. Це не качка, це фантазія.